тут у тебе котик? А ось дивись, позаду крутиться. Важке, важке, важке. Ничего страшного. Я тут. А, класс. Лисунчик, тебе подобается, Закі? Давай вот так разом.
Давай, грай. Натискай, натискай, зайка. Алиса? Я тут, дочь. Трамвай, так, трамвай. Сонечко, іди сюди. Іди до мами. Аліса. Алісунька. Аліса, що там? Бачиш, і дівчинка пішла в тому напрямку. Ходім. Заюська, ну це вже приватна територія, це дитячий садочок. Хочеш подивитися? Хочеш подивитися? Давай, знай. Давай, давай. Вон, дивись, вон, дивись. Чого там? Що там, сонечко? Ух ты! Знов чайка. Ку-ку. А що ти мамі покажеш? Що ти мамі покажеш? Ложечко, ложечко. Доть, не пальчиком. Не пальчиком. Бачиш? Там просто пісочок намокло. Після дощику. І важко його. А ось так, дивись. Давай. Оп.
Сонясуня. О, тут прям лед. Бачиш? Аліса, дивись, все, пусти. Бачиш? Лед. Лід. Це воно тут аж замерзло. У пісок потрапила водичка. На, тримай. Літак. Аліса, літак. Обіймаєшся. Полетів, он він полетів. І пташки. Не боюсь. Не боюсь? А чого ти боїшся? Не боюсь. Не бійся, мамочка з тобою. Мамочка. Не боюся. Не боїшся, не боїшся. Не бійся, не бійся. Пташки, бачиш, вони білиті? Щось вони там кружляють. Ух ти! Закрила, закрила, закрила. Ти ж мені здала. Листячко, листячко. Сонечко наше маленьке. Ой, пішла, пішла, пішла. Алісуша. Дискотека, може, там музика якась грає. Музика грає. І он як пірічко. Давай, осіди. Осіди. Прямо, прямо, прямо. З мамою. Давай. Сонечко, там вже обережно, бо там, дивись, вже он сніжок. Ти не впала. Ой, диви, який великий. Сканія. Машинка грузова. Свято наближається, свято наближається. Ну, майже. Так, все. Куди ти, машина? А ось вона приїхала. Це ж привезли продукти. Супермаркет. Заходи, Аліса. Заходи.
там звуть? Зайка, що там? Коля там. Батути, да? Батути там. Батути. Ти Нікіту хочеш туди забрати? Нікітик, що там плаче? Так. Ай, Суня! Хто прийшов до мішки, до діток? А скільки літаків ми бачили? Скільки ми нарахували? Та 8 чи 9 пролетіло над нами. Ой. Каже, тату. Тату, сумую. Ну, тату розмовляє з кимось. Знову балакун. Тату, набери нас. Давай, ми тебе чекаємо. Татку, ну ми зрозуміли. Подивись на це. Аліса? Шесть.